селі Ракошино зараз ми проїжджали поряд, сталася аварія. Одна машина поперед перевернута і друга. Всі двоє людей застрявши, видно, що водій побитий, непритомний. А всі їхали двоє священників. Що з монастиря вони чи звідки? З ними все добре. А тут не можуть ні витащити. Швидку вже викликали і поліцію. Ракошино.